З новин ми, як кажуть, підхопимо. Мається на увазі тему стрілянини в Дніпрі і більш розширено на неї поглянемо. Почнемо з цього. На Україну чекають темні часи, якщо окремі громадяни вважатимуть себе понад законом. Так, голова Міністерства внутрішніх справ Ігор Клименко прокоментував резонансну смертельну стрілянину за участю патрульного в Дніпрі. Якщо громадяни хочуть жити в правовій державі, вони самі ж мають дотримуватися законодавства, поводитися відповідно до встановлених норм і однозначно не бити поліцейських. Більш того, навчати законослухняності своїх дітей. Ця ситуація – серйозний прецедент. Якщо окремі громадяни житимуть в анархії та вважатимуть себе понад законом, а поліція не зможе виконувати свої функції, українське суспільство чекають дуже темні часи. Ігор Клименко, голова Міністерства внутрішніх справ України. І зараз з нами на прямому зв'язку Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Державного бюро розслідувань. Пані Тетяно, добрий день вам. Вітаємо. Вітаю, Олена, вітаю, Костянтину, і вітаю усіх глядачів національного марафону. Сподіваюся, що сьогоднішній день у нас буде все-таки багатий на приємні новини і події, а не лише на новини, які мають таке негативне забарвлення. Так, слушно ви кажете, тим паче, що до цієї ситуації, до цього жахливого інциденту в Дніпрі прикута увага правоохоронців, суспільства, давайте будемо відверті, суспільство розділилося так на два табори, а ми маємо бути об'єктивними і ми маємо дочекатися результатів слідства. З того, що зараз нам відомо про усіх учасників цього жахливого інциденту, яка є інформація, якою ви можете публічно поділитися, щоб інтернетом і телеграм-каналами не ширилися чутки, як зараз це відбувається. Бо інформації складається враження забагато так. Щодо цієї справи. Так, я з вами погоджуюся. Мені здається, що відколи трапився цей дуже прикрий і негативний інцидент з летальними наслідками для цивільного громадянина, звичайно, що всі, хто вважає за потрібне висловити свою думку і своє бачення цієї позиції, вони висловлюються. І дещо така в соцмережах інколи здається, і навіть в медіа, що ситуація ніби як виходить із-під контролю. Я хочу врегулювати, трішки збалансувати цю історію і сказати, що дійсно кожен громадянин України має право мати свою точку зору на цю ситуацію, засуджувати одних, виправдовувати інших і навпаки. Але слідство повинно бути об'єктивним і неупередженим. Давайте з вами візьмемо елементарний приклад. Наприклад, є відеоматеріали, які також з'явилися у всесвітній павутині, де зафіксовані порушення правил дорожнього руху цією автівкою і громадянином, який в результаті інциденту постраждав. І зафіксовано стоп-кадром, що саме він перебував за кермом. З іншого боку, є відео з телефонів дітей, які під час теж також цього інциденту користувалися своїми смартфонами, де нібито на місці водія перебуває безпосередньо жінка на сьогоднішній день. Так от, я не можу вам зараз, наприклад, сказати, я розумію, що це важливе запитання, хто ж був за кермом, але слідство не може сказати, хто саме був за кермом і коли і як це трапилося, тому що потрібно проаналізувати абсолютно всі відео, які були вилучені. А я нагадаю, що вони були вилучені із камер «Безпечне місто», тобто ті, що стосуються доріг чи біля будинків зафіксовані, з боді-камер, із усіх смартфонів, причетних до цієї трагедії людей, осіб безпосередньо. І тепер це все потрібно буде проаналізувати. Окрім того, слідство не може бути голослівним, потрібно провести ряд експертиз. Це судово-медичні експертизи, це експертизи зброї і також потрібно опитати і допитати усіх можливих свідків для того, щоб зібрати покази, зібрати дані і встановити, скажімо так, зробити таку реконструкцію на папері усіх подій і встановити, чому вони призвели саме до таких наслідків. Ну і відповідно зробити висновки. І ви знаєте, що після того, як буде завершено досудове розслідування, цей обвинувальний акт потрапить до суду, а суд уже визначатиме, яке покарання очікуватиме на винуватців. Якщо у вас є уточнюючі запитання, я готова відповісти, якщо я щось упустила. Звичайно, так, є. Так, в мене є уточнюючі питання. Пані Тетяно, мережею ширяться результати експертизи на вміст алкоголя в крові загиблого.
Скажіть, будь ласка, ну я зокрема в месенджері, в багатьох каналах бачив. Скажіть, будь ласка, чи це дійсні результати, чи вже проведена експертиза, чи це такий вкид? Витік інформації, так, Костя? Дивіться. Зокрема. Наразі я хотіла би зауважити, що коли ДБР повідомляло про цю ситуацію, що буде займатися розслідуванням, ми вказували, що є підозра, що, зокрема, вбитий громадянин був у стані алкогольного сп'яніння, коли трапився цей інцидент з поліцейськими. Але наразі я не можу підтвердити, що ті результати, які оприлюднені в інтернеті, вони є достовірними. Мені відомо, що вони ще не готові. І як тільки вони будуть готові, і вони дійсно, у них буде підтвердження про кількість алкоголю в крові, ми одразу вам про це повідомимо. Так що я не можу підтвердити, що це, наприклад, правдиві документи. Дякую. Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, ось та учасниця цього конфлікту, цього інциденту, дівчина, яка сперечалася з правоохоронцями, скажіть, будь ласка, вона зараз як свідок, за якою статтею вона проходить в цій справі? Які питання до неї і яка санкція чекає на цю пасажирку, водійку, учасницю? Я не знаю, як правильно її назвати. Олена, я думаю, тут є такі юридичні дещо тонкощі. Я також знаю, що в інтернеті і журналісти також зверталися із запитаннями, запитували, чи буде кримінальне провадження і щодо цієї громадянки, щодо цієї особи. Я хочу, давайте поставимо все на свої місця. У кримінальному провадженні, я припускаю, що вона швидше за все буде як свідок і учасник цих подій, вона буде допитана у рамках кримінального провадження. Але щодо порушень законодавства і кримінального провадження, можливо, щодо неї безпосередньо, я думаю, що цим і підозри, наприклад, їй. Я думаю, що цим займається Національна поліція України. Тому що в компетенції і в підслідності ДБР це саме правоохоронні структури, ви знаєте. А цивільні громадяни – це вже робота Нацполу. Пані Тетяно, ще один аспект хотіли висвітлити за вашою допомогою. Вчора було засідання Ради нацбезпеки і оборони, тематика військово-лікарської комісії. Ми знали, що була доповідь в тому числі від ДБР. Чи не могли би ви поділитись подробицями ось цієї доповіді, що Держбюро розслідувань побачило в цій тематиці? Костя, ну ви знаєте, що ми останнім часом, особливо останній місяць, темам порушень в ТЦК і ВЛК дійсно приділяємо із вашою допомогою велику увагу, інформуємо суспільство, що тривають перевірки, тривають обшуки, виявляються факти порушень, оголошуються підозри. І ми з вами прекрасно розуміємо, що, наприклад, територіальні центри комплектування, в яких є військово-лікарські комісії, що швидше за все, там є такі от схеми, на яких люди могли заробляти. Але перш ніж ми з вами, якщо матимемо хвильку і поділимося своїми враженнями від цих перевірок і чи матимуть вони якісь позитивні наслідки, я хотіла би зауважити, що, по-перше, у нашій країні ми маємо пам'ятати, незважаючи на воєнний стан, що у нас повинен бути дуже низький рівень толерантності до корупції. Я говорю про не лише про тих, хто готовий взяти якусь винагороду за окремо виконану роботу, але і тих, хто готовий давати її. Тому з вашою допомогою звертаємо на це увагу громадян, і якщо вас буде спіймано на тому, що ви даєте хабар або намагаєтеся підкупити когось, якісь певні послуги, ви за це також можете понести кримінальну відповідальність. Другий важливий аспект – це те, що правоохоронні органи, а я нагадаю, що перевірками ТЦК і ВЛК займаються ще і Нацпол, і СБУ, тому що масштаби країни у нас, слава Богу, велика, масштаби теж серйозні, тому залучаються і інші правоохоронці, які також відкривають кримінальні провадження і оголошують підозри. Але ці перевірки тривають, незважаючи на воєнний стан, незважаючи на ракетні обстріли. І мені здається, що це дуже позитивний такий елемент для нашої незалежної країни. А другий фактор, коли ми говоримо, що у ДБР 112 кримінальних проваджень, там плюс-мінус, так, ситуація динамічно змінюється. Ми з вами говоримо, що якщо взяти повністю ТЦК і ВЛК і їхню кількість по державі, то це не такий великий відсоток. Тобто, я можу сказати, що це є дуже прикрі історії. Інколи от прям і смішно, і плакати хочеться водночас, як одна із історій, яка пов'язана з Миколаївською обласною психлікарнею, там, де люди платили по 1500 доларів за те, щоб йому поставили діагноз, що він психічно хвора людина, так?
Ця схема була викрита, оголошено було підозру правоохоронцю, який був посередником між лікарнею і, скажімо так, можливими клієнтами. І таких, на жаль, історій багато, але вони не всі пов'язані безпосередньо із грошима, тобто неправомірною вигодою. Є й такі, які використовували, наприклад, людський ресурс, потенціал, коли в територіальних центрах комплектування своїх підлеглих відправляли добудовувати маєтки. Два точно маю на пам'яті. Ви знаєте, ті теми, які ми з вами обговорили, вони резонансні. Я не знаю, яку з них викоренити. Вони обидві дуже важливі. Ми дякуємо, що ви прокоментували, знайшли відповіді на ті питання, які нас хвилювали. Нагадаємо глядачам, Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Державного бюро розслідувань, щойно була з нами на прямому зв'язку.